Закарпаття стало одним із найбільших в Україні хабів для переселенців і є надійним тилом у боротьбі з російським агресором. Ця невелика область, де місцевого населення лише понад 1 мільйон, досі приймає у себе майже 400 тисяч українців, що втекли сюди від війни. Внутрішньо переміщених осіб тут досі безкоштовно годують, дають одяг і предмети гігієни. Одні користуються соціальним житлом, інші його орендують. Тут з перших днів повномасштабної війни діють великі гуманітарні центри. Чимало переселенців уже працевлаштувалися на Закарпатті або ж перевезли сюди свій бізнес. Одні активно волонтерять, інші створюють безпечні простори для спілкування і підтримки. Бо об'єднавшись, кажуть, жити на новому місці легше. Закарпатська область – одна з найменших в Україні та прихистила чи не найбільше переселенців. Досі їх тут живе майже 400 тисяч. Люди щомісяця отримують фінансову допомогу від держави та ООН і мають щоденну підтримку від місцевих волонтерів. У найбільшому в області гуманітарному центрі «Совине гніздо» саме роздають продуктові набори. Консерва, рибна консерва, м'ясна мука, дві пачки там макаронних виробів, чай, печиво. Тут є безкоштовна медична і психологічна допомога. По днях роздають одяг, предмети гігієни та дитячі речі. Усе це від небайдужих ужгородців і закордонних благодійників. Чимось діляться вже й самі переселенці. Від'їжджають додому і розуміють, що якихось речей їм не потрібно, то вони повертають і словами, що дякуємо, що нам допомогли, зараз ми допоможемо іншим. Допомоги надходить сюди вже менше, ніж у перші тижні повномасштабної війни. Та необхідного вистачає, запевняють волонтери. Переселенцям допомагає і влада. З ужгородського бюджету витратили 15 мільйонів гривень. Здебільшого на їжу та житло. Досі у міських школах, спорткомплексах і гуртожитках безкоштовно живуть тисячі людей. В першу чергу ми допомагаємо самим соціально незахищеним верствам населення, це, зокрема, діти. А це гастрономічний батальйон. Так себе назвали волонтери, які вже 4 місяці готують гарячу їжу. Спочатку щодня годували майже 7 тисяч біженців, нині всемеро менше. Здебільшого приходять люди з особливими потребами та з маленькими дітьми. В основному ми зараз ведемо закупку за свій счет. Це люди, які не равнодушні люди, виходить, можуть навіть просто продуктами допомагати, можуть просто донатити нам. Починали цю справу місцеві. Тепер 90% волонтерів тут – переселенці. Страви на вибір. На сніданок був банош, на друге – це або гречана каша, макарони, картопля з сосискою і тефтелею. Наталії Сидоренко з Сєвєродонецька втікати від війни з сім'єю довелося вдруге. У 2014-му з Луганська, тепер до Ужгорода. Її дім зруйнований. В Ужгороді вона одразу хотіла бути корисною, шукала, як може допомогти таким, як сама. Дуже вдячні місту, людям за те, що в нас приймають. Я плила сітки маскувальні, потім почула, що тут потрібна допомога, прийшла. Дві переселенки із Дніпра та Запоріжжя відкрили в Ужгороді перший в Україні Sisters Hub. Це безпечний простір для жінок і дівчат, які врятувалися від війни. Ми задумували його як такий інклюзивний простір для усіх жінок та дівчат, які потребують спілкування з такими, як вони, які потребують нового досвіду і нових можливостей. Закарпатці кажуть, допомагатимуть евакуйованим українцям, поки матимуть змогу. Багато переселенців дбають про себе уже самі. Знайшли на Закарпатті роботу або перевезли сюди бізнес. Навіть організували власний театр, де всі актори – аматори. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич. Факти. ICTV. Єдині новини.